Так, всем привет, вы на канале Body Reviews. Сегодня мне пришла знову посилка. Я про це знаю, що там є. Її оцінили у 4 цента. Так. Там є маленька викрутка брелок. Зараз давайте розпакуємо. Скоро все, що виберте брелок. Як бачите, все гарно запаковано. Прийшло воно у пакеті. Я розберу. Досить красиво виконано. Тут є QR-код, по якому все можна пройти. Посилки більше нічого немає. Давайте відкриємо. Виконано досить прикольно. Ну от, брелочок. Тут є. Тут п'ятистогранник. Далі, якщо розкрутити, він багато, до речі, файно. Є мінусував, який називають. І якщо розкрутити з іншого боку, ми бачимо хрестову. Це, до речі, я замітив, що тут є от резинові проставочки. Воно виконано гарно. Так, я ще зауважив, що цього частина металева, а оця пластикова. І я бачу, як писали відгуки ті покупці, які купляли. Часто ця штука ламалася. І всім бай-бай.